Ну а зараз я до виступів запрошую спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи «Сузір'я». Директор Солодиліна Людмила Яківна. Це Федерація кунг-фу України. Дитячо-юнацька спортивна школа «Сузір'я». Центр воїнських мистецтв «Форма». Створення у 1988 році. Президент Федерації кунг-фу Європи. Заслужений тренер України. Майстер спорту України міжнародного класу. Майстер спорту кунг-фу Матулевський Микола Анатолійович. Президент Федерації кунг-фу України. Заслужений тренер України. Майстер спорту України міжнародного класу. Майстер спорту кунг-фу Людмила Яківна Солодиліна. Китайські воїнські мистецтва кунг-фу. Ну, а я до слова спершу запрошую Людмилу Яківну Солодиліну. Вітання! Вас вітає Федерація кунг-фу України і вже ж наші вихованці, які мешкають в нашому районі і представляють не тільки наше місто, але Україну на міжнародних змаганнях. Наші учні виграють чемпіонати світу у Китайській Народній Республіці вже з 12-го року поспіль. Кожного року ми привозимо до України активну славу і славу нашої держави. А зараз наші найменші учні демонструють. Шаолін Цюань. Шаолінське кунг-фу. Шаолінського кунг-фу. Цей комплекс сьогодні вони показують вперше. Сьогодні вперше вони демонструють цей комплекс. А вивчили вони його влітку в спортивному таборі. Дуже слухняні. А тепер...